14 лютого у Кременчуцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану був справжній весільний бум. І він ще триває, тому що завдяки акції «Кохання поза часом», запровадженій Міністерством юстиції України, відділ цей день працюватиме до 12 години ночі. Сьогодні непересічна подія в житті нашого міста, оскільки вперше реалізується проєкт, який має назву «Кохання поза часом». Мені дуже приємно, що Кременчуцька міська влада в особі міського голови Віталія Олексійовича Малецького радо сприйняла цю ініціативу і всіляко сприяла у проведенні цього заходу. Цікавинкою акції стало те, що бажаючі отримали можливість подати заяву та одразу ж одружитися, якщо вони мають на це законну підставу. Скільки в нас буде пар сьогодні, це і нам невідомо. Подали заяву напередодні 15, учора вже додавалось 4 пари, але водночас ми будемо не тільки реєструвати ті, хто подав заяву раніше, ті і хто сьогодні виявив бажання на законних підставах, звичайно, і будемо проводити обряд заручень. Таке нововведення викликало неабиякий подив у молодят. Вони з радістю приймали запрошення одружитися саме у день закоханих. Мы уже вместе полгода. Мы когда пришли подавать заявление 12 января, нам предложили, мы удивились, что есть свободное место, есть возможность с 14 февраля. Сказали, да, конечно же, есть. Ну, мы с удовольствием, ну, как, не отказались себе в таком удовольствии. Всім парам, які реєстрували відносини 14 лютого, безкоштовно проводили урочисту церемонію. На одруження Романа та Альони із вітаннями від імені міської влади завітали поважні гості. Цінуйте один одного. Допомагайте, будьте один одному надійною опорою. І лише в такому випадку ви зможете подолати всі труднощі, які можуть бути у вашому житті. Але їх нехай буде якомога менше. На честь Дня Святого Валентина приміщення ДРАЦУ прикрасили особливою відповідною атрибутикою. На вході всіх гостей зустрічав музичний оркестр. Але на цьому сюрпризи не закінчувались. Всі молодята брали участь у розіграші цікавих подарунків. Сергій і Марія виграли політ на повітряній кулі. Всім спасибо, хто приймав участь. А також всім спасибо за те, що нам подарили таку прекрасну можливість посмотреть город свысока на воздушном шаре. Ми довольні. Також нагадаємо всім молодятам та їх близьким. 14 лютого до закінчення роботи відділу ДРАЦ Кременчуцькі новини ведуть онлайн-трансляцію одружень. Тож шукайте себе на каналі Кременчуцьких новин у YouTube. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.